Докотилися писанки з гори та й долину, докотилися прямісінько на вашу гостину. А ми тії писанки докупки зібрали, на гілочку склали, квіточками убрали і вам подарували. Прийміть це писанкове дерево від моєї племінниці Оксани як символ відродження природи і зародження нового життя. Пам'ятайте про Городенківщину, пам'ятайте про наше село Рашків, бо скільки на цьому дереві писанок, стільки співаю в хорі жіночок. А скільки на гілочках листків, стільки має бути в хорі чоловіків. Дякуємо вам щиро! А ще даруємо вам торт до сніданку від нашої учасниці хору Ольги Фернюк. Повірте, ця жінка пече кондитерські вироби і вкладає не тільки інгредієнти, а й свою душу. Та й що тут казати, торт треба куштувати. Дякуємо! А ще дякуємо нашому меценату Павлу Григоровичу Потомському, який допоміг нам приїхати у місто Київ. Дякуємо щиро вам, дорогі друзі, за те, що допомагаєте таким чудовим колективам долати велику дорогу, щоб потрапити до нас, до Києва, щоб їх побачила вся Україна. Щира вдячність вам! Звичайно ж, велика дяка і за солодощі, і за ось ці чудові вироби, і за пісню вашу, яка золотими сторінками увійшла у репертуар ансамблю «Золоті ворота». Ой, дубе, ти зелений.
Дякую вам за вашу версію української народної пісні. От ми з вами вже давненько не бачилися. Що нового у ансамблі «Золоті ворота»? Трошки змінився склад. Працюємо над новою програмою, випускаємо диски. Солістку заміж віддали. О, солістку заміж віддали, це вже цікаво. За кого, як звати нашого чоловіка? За Володимира. Ой, Володимир, до речі, це дуже хороше ім'я. Я теж дуже люблю це ім'я. Дорогі дівчата, майте на увазі, Володимир володіє світом. Гурт «Золоті ворота» у Folk Music. Дивовижно зустрічали нас у цьому селі. Навіть вийшли з дитячим духовим оркестром. Тут на вулиці пасуться свині, тут чудові майстри. Дивимося! Між двома височинами в долині ніби заховалося від людського ока і гірких проблем мальовниче село Семенівка. У часи татарської навали була у селі маленька каплиця, в якій служив отець Семен. Коли набігли загарбники, люди почали тікати з богослужіння, і лише отець залишився правити в порожній церкві. То була його остання служба, але ім'я його увіковічнили у назві села. А 1860 року у Семенівці звели церкву Святої Великомучениці Параскеви П'ятниці. Поряд із храмом підноситься в небо срібним куполом дзвіниця. З одного боку височіє ліс, а з іншого нижче по вулиці протікає маленька річечка, яку так місцеві і називають – потічок. Біля нього завжди багато худоби. Багатько охочих приходять помити тут свої клювики. Але ми не очікували, що тут миють і п'ятачки. У Семенівці на березі потічка досі випасають свиней. А ще на потічку колись діяло аж 4 млини. Один із них і до сьогодні зберігся. Будували їх всією Семенівською громадою. Анна Василівна добре пам'ятає ті дні. 38 років робила в колгоспі. Та й то. А у пазуші носила українське і сідає на перекур, а я шию. Так любила шити і хотіла вішити то тому, то тому. А найбільше душі вкладає у роботи для рідних. Чоловік майстрині Дмитро Іванович з гордістю носить сорочки, вишиті дружиною. А вишила пані Анна вже 21 сорочку жіночу і 20, як каже, хлопських. Але на цьому не зупиняється. Продовжує вишивати і наволочки, і рушники, сама придумує візерунки, підбирає кольори. Але найбільшою гордістю в колекції є ось ця жилетка. Вишивала кептарик і узір придумувала Анна Василівна сама, а от шили його кушнірі із овечого хутра. До речі, овець розводили у сусідньому селі. За легендою, тут жили красень Іван та караока Марійка. Івась ловив раків, а Марічка пасла овець. Молоді люди хотіли створити сім'ю, але набігли татари і вбили хлопця. Відтоді Марія розказувала всім про красення, який вміло ловив раків. Відтак і село назвали – Раковець. А тепер відомий на все село ще один красень – Микола. Майстер на всі руки. Якось юнакові наснився сон, що він робить церкви. Так і почалося його захоплення. Це складено, складено із трьох церквів. Щось чуть-чуть з однієї, чуть-чуть з другої, трішечки з третьої. І це я зробив комплект. Таких ще макетів немає. От такі макети, якщо би там хтось захотів, то я можу будь-який макет скласти там на будівництво церкви, розкреслити всі розміри, все. Церкви з фанери і картону – це не єдине захоплення Миколи. Ще він робить оригінальні і витончені сувенірчики. Уявіть, з використаних флаконів виходить ось така ювелірна робота. Але і це ще не все. Я займаюся танцями на колясках. Ну і потрібно на концерт була вишиванка. Ну, я думав купляти, що я маю купляти, витрачати гроші, коли я можу самий вишити. І підбирав нитки, узор підобрав собі і вишив сорочку. Микола здобуває титул кращого танцівника. А колись у Раковці жив молодий хлопець-герой, ім'я якого залишилося невідомим. Він став на захист Раковецького замку під час татарського набігу у 1660 році. Один з захисників вирішив рятувати побратимів. Спустився з високої скелі, перепливши річку, повідомив усіх про здачу фортеці. А насправді тут готувалися до вирішального бою.
Насправді не раз нападали на замок. Його міцні стіни не могли витримати всі облоги. Не раз палац відновлювали, довгий час він був заселений, але наприкінці 18 століття його спалили, так і не відбудувавши. Лише його залишки височіють і нагадують про ті події. Особливо цікаво подивитися на фортецю, пливучи Дністром. До речі, каньйон річки входить до семи чудес України, і на його просторах ще багато-багато цікавого. Дністровський каньйон формувався більше, ніж 500 мільйонів років. Дуже багато на Дністровському каньйоні є водоспадів, які ми проходимо нашим маршрутом. Щоб подорож стала ще цікавішою, у Раковці хочуть створити порт, аби Дністром курсували ще більше кораблів, а також планують відтворити порт. Сам форт має бути з башнею, з основною стіною. І на цій стіні мають бути відтворені якраз фігури битва турків з козаками, коли це було в 1660 році. Дністер розкриває не лише історичні події, дарує неймовірні краєвиди, а й сприяє новим пісенним зустрічам. Саме так пісні ми ще не прослуховували. Ой, над водою, два протики б'ються, над гімном молодого я-я, два легені б'ються, над гімном молодого я-я, два легені б'ються. Як приємно, що справжні поціновувачі українського фольклору роблять це з великою душею. Зустрічайте на сцені фольк-мюзик хор «Гостівчани». Дякую вам за пісню. От хор називається у вас «Гостівчани». А чим ви гостей приваблюєте? Чим ви їх тішите? Піснею чи якимись травами? Чи, може, що ще таке робите? Так, у нас багато в селі є звичаїв, традицій.